Я думаю, це буде дуже цікавий обмін думками. Він є неформальний, державні інституції не долучилися до нашого зібрання, і це має свої плюси. Чому ми зібралися? Тому що над Україною висить загроза, і хмари ще не розійшлися. Збиратися потрібно було раніше. Ми були дуже безпечні до 2014 року. Нас заколисували оці ідеї мирного співіснування, світового порядку, війни як злочину, який вже ніколи не повториться, так? І маємо те, що маємо. Мій особистий досвід, ну, як аналітика, як людина, яка працює в галузі національної безпеки, вилився в закон, який можна висловити двома словами. Нездійснення алярму. Тобто, якщо ми проговорюємо якусь небезпеку, то вона, як правило, не реалізується. І противник, а це працюють проти нас спецслужби, вони люблять раптові дії. Вони діють так, щоб ми не очікували ситуації. Так що нам потрібно зосередитися на аналізі загрози ризиків, які є в поточний період, особливо в 2019 році, який багато хто вважає вирішальним для подальшої долі України. Тут зібралися багато докторів, кандидатів наук, але це все-таки це не наукова конференція. Хоча ми будемо і досліджувати, і оцінювати, і вивчати ситуацію. Це все в наших руках. Тут є не тільки науковці, а дуже відомі громадські діячі, експерти, медіа. Так що я думаю, це буде цікава, плідна робота. І динамічна. Ну, ви знаєте, що організували наш захід два фонди. Це німецький фонд Конрада Аденаура, філія харківська, і фонд місцевих демократій. Ну, давайте запросимо до слова представника фонду Конрада Аденаура. Пане Василі, вам слово. Доброго дня, шановне товариство. Для мене це велика честь представляти тут фонд, в якому я працюю. Мій керівник, пан Тім Петерс, дуже перепрошував. У нас відбувається паралельно багато заходів в різних частинах Східної України, але він обов'язково буде завтра. Тому вітальне слово скажу я. І так як я представляю все-таки німецький фонд, я хотів би коротко сказати про... мабуть, про Німеччину. Зараз лунає дуже багато критики з боку України, що Німеччина, можливо, не настільки добре захищає українські національні інтереси або не робить все так, як нам подобається. Ну, я, по-перше, я хотів би сказати, що німецькі інтереси – це не якийсь один інтерес, який визначається лінією партії чи лінією Ангели Меркель. Звичайно, це комплекс складних інтересів, і владі потрібно дуже між ними маневрувати. По-друге, більша частина німецького політикуму абсолютно розуміє ризики і загрози, які стоять перед Європою і перед Україною, і намагається на них реагувати так, щоб це відповідало як українським інтересам, так і інтересам Німеччини. Тому що, звичайно, в своїй базі ці інтереси спільні. Це побудова демократичного суспільства, побудова вільного суспільства, це повага до суверенітету, кордонів і, звичайно, недопущення військового конфлікту в Європі в 21 столітті. Тому я дуже радий, що ми змогли організувати цей форум. Це перший безпековий форум в Східній Україні за підтримки фонду Конрада Аденаура. Як ви, можливо, знаєте, наш офіс дуже молодий. В Києві ми працюємо дуже давно, з 94-го року, а от харківський офіс відкритий в 2017 році, і ми працюємо всього півтора року. А якщо реальна робота без якихось бюрократичних формальностей, то це, мабуть, рік активної роботи. Тому, в першу чергу, я хотів би подякувати організаторам цього форуму. Давайте ще раз поаплодуємо. Я бажаю вам всім плідної роботи і передаю мікрофон організатору, голові фонду місцевої демократії, пані Ользі Мірошник. –
Вітаю всіх. Безпека країни. Що може бути найважливішим для нас з вами сьогодні? Байдужих немає. І дивлячись на цей зал, ваше обличчя, я розумію, що сюди прийшли небайдужі люди. І завдання наше з вами сьогодні – проаналізувати ситуацію, що ж відбувається у нас, і які ризики, що може, які загрози можуть бути ще в наступному році. Але головне наше завдання з вами – подумати, а що робити, щоб розпочати нарешті дорогу до миру. Вона дуже важка, ця сама дорога до миру. Ми не будемо чекати, коли підпишуть мирний договір. Він може бути не скоро підписаний. Але займатися миробудівництвом, іти цією дорогою до миру, ми з вами обов'язково повинні. І оцей наш сьогоднішній громадський форум, якщо не заперечуєте, то мені здається, що це такий перший наш крок з вами по цій самій дорозі до миру. І я дуже сподіваюся, що у нас з вами все вийде. Я бажаю нам всім сьогодні плідної роботи. Дякую. Тоді ми переходимо до нашої першої дискусійної панелі. Значить, наша робота буде організована у вигляді шістьох панелей. Чотири сьогодні, дві до обіду, дві після. І завтра до обіду. Перевага такої організації в тому, що всі присутні не розходяться там на якісь групи, на секції, і бачать багато перед собою різних спікерів, різних думок, і включаються в дискусію. Ну, перша наша панель, ви бачите за нашою програмою, називається, можливо, трошечки провокативно. Чи є ризик повторення подій весни 2014 року на сході та півдні України? Отже, я хочу поставити питання перед нашими експертами. Що з нами відбулося навесні 2014 року? Чому вдалося занурити наш регіон в оцю прірву, яку ми пережили і всі пам'ятаємо? Які ризики, небезпеки залишаються чинними. І я спочатку запрошую до слова Володимира Чистиліна. Я хочу його, давайте всі разом привітаємо з високим званням заслуженого журналіста України. Указом президента від 1 грудня йому вручено це високе звання. Доброго дня, слава Україні! Чи можливо повторення от подобних подій? Я думаю, що можливо. Ми добре знаємо, що Путін не відмовився від захоплення України і знищення нашої держави. Ми знаємо, скільки техніки знаходиться на кордонах Харківської області, зокрема, в 40 кілометрах Білгород. Скільки батальйонів перед вводом воєнного стану нам ще раз нагадали кількість тисяч техніки і літаків і людей. І ми бачили всі, мабуть, мапи Новоросії, так званої, де Харків є столицею цього утворення. Добре знаємо історію. Без Харкова неможливо захопити взагалі схід України і в цілому нашу державу. Тому такі думки у Кремля є, і вони їх не полишають. Можливо, сьогодні повторення подібної ситуації чи щось схожого. Я думаю, що існує, ну, як мінімум 5 причин, чому це реально. Перша причина – це наш мер Кернес. Він є, мабуть, одною з головних причин. Маленький Янукович досі при владі, і незважаючи на те, що в Києві думають, що вони йому тривають на гачку, ми знаємо, наскільки це політично досвідчена, хитра і безпринципна людина. Коли ми зайшли в облдержадміністрацію наприкінці лютого, то
ви знаєте, біля пам'ятника тодішнього Леніна збирався так званий антимайдан. І ми розуміли, що от ті події, які були зараз на екрані, вони відбудуться. Не було сумнівів ні у кого. І ми намагалися всіляким способом все ж таки зробити, щоб це не сталося. Були чимало перемовин таємних з бойовим крилом антимайдана, які були харків'янами і теж не хотіли пролиття крові. Вони розуміли, що тут вже зайшло багато росіян, тут було чимало грошей. За те, щоб війти в облдержадміністрацію, просто війти. Пропонували 1000 гривень. Не треба нічого було робити, тільки для картинки на телебачення. І вони пропонували якісь компромісні рішення. Ну, знаєте, було чимало таких проєктів, навіть там вже готувалась гра футбол на площі Свободи, були готові ворота, антимайдани, там Євромайдан і багато інших варіантів. Але кожен раз ці бойовики нам приходили, говорили, ми нічого не можемо зробити, бо як тільки ми починаємо конкретні кроки, то є дзвінок від мера, який робить все, щоб тут пролилася кров. Це правда, і ми знаємо, що деякі заступники, голова одного з районів, пан Мусєєв, завербований ФСБ, ну те, що відомо. Я думаю, таких людей в оточенні Кернеця чимало. І це люди, які, в принципі, приймають рішення стосовно Харкова, його майбутнього. І в разі, якщо ситуація буде хитатися, вони здадуть місто. Ми знаємо, що у Кернеця дуже гарні стосунки з московськими мафіозі, з Кадировим і так далі. І в будь-який момент ця людина може здати Харків. Друга причина, я би її назвав як бізнес-еліти Харкова. Тоді, в 2014 році, якраз от великий бізнес об'єднався навколо української ідеї. Можливо, не тому, що вони так любили Україну і Харків, бо треба було зберігати свої статки. І деякі люди, от, наприклад, власник цього приміщення Олександр Давтян, він зайняв там проукраїнську позицію, коли тут поруч знаходиться телеканал «Сімон», до нього вірвалися бойовики і запропонували вимкнути «Сімон» і включити канал «Росія-24», він просто викликав своїх бойовиків, і вони дали відсіч. Так само і такі люди, як там Кожем'яка, Сапронов, ну просто вигідно було зберегти свій бізнес, вони розуміли, що буде гірше, якщо тут буде от повторення подій, які ми бачили на екрані. Але, знаєте, більшість наших бізнесменів, вони не пов'язані з Харковом, їх бізнес не тут, і гроші не тут. І такі люди, скажімо, як Ярославський чи інші впливові люди, в принципі, їх нічого тут не тримає. Я можу сказати як журналіст, що ну, немає, наприклад, інвестицій в засоби масової інформації, це показник. Якщо в Одесі у вас скільки? 25-30 телекомпаній, в Дніпро 33 телекомпанії. 33 телекомпанії в Одесі, в Дніпрі 10, я от був нещодавно, ми рахували. В Харкові, ну, одної руки вистачить. Немає інвестицій реально, скільки би наша влада не говорила про і проводила форуми. Не вкладають ніхто ні в що. І це показник того, що бізнесу не потрібне місто. І вони спочатку здають його економічно, потім здають політично, а потім і територіально. Третій фактор, який би я назвав, так окреслив, як реваншисти. Ви знаєте, що вони піднімають у Харкові голову, ну, не тільки в Харкові. Це як звичайні люди, раніше, ну, вони там в 14-15 році якось сховалися. І от ті люди, яких ми бачили на площі, вони ж нікуди не ділися, вони живуть в Харкові, вони наші сусіди, їздять з нами в транспорті. Реваншисти дуже серйозно готуються, ми це побачимо в 19-му році під час передвиборчих перегонів. Ну і скільки тут грошей зараз буде російських вкладено в всі ці кампанії, скільки провокаторів, скільки людей завербованих, це теж наш СБУ займається цим, я точно це знаю. Але є певна динаміка, їх стає все більше, на жаль. Ситуація розхитується. Четвертий фактор, зараз дуже актуальний, це церковний. І в Харкові в 2014 році, до речі,
ситуація по церковній лінії була відносно спокійна, і коли Юрій Бутусов, головний редактор «Цензора», він зараз пише книжку, спробував по Харкову, по Харківській області знайти факти такої відвертої пропаганди в храмах, то таких фактів майже не було. Це пов'язано з тим, що Харківська область має дві єпархії. Одну очолює такий митрополит Єлісій Ізюмський, який є донецький хлопець абсолютно ідейний. Він, звісно, не підтримує всі ці процеси об'єднання і автокефалії. А другий митрополит Харківський, Богодухівський, який тут в Харкові знаходиться, який контролює більшу частину парафії. Він людина, яка є одним із 10 підписантів із єпископів Московського патріархату за об'єднання церкви. Звісно, після того, що він підписав, він таємно підписав, і на нього почали тиснути Харківська єпархія, як і всі наші прикордонні, там Сумська, Полтавська, інші Московського патріархату, одразу по вказівці з Кремля на соборі прийняли рішення, що вони не підтримують цих процесів. Але він не знає, що робити. Цей митрополит, він з Західної України, у нього там рідні. Він і розмовляє українською мовою, коли хоче. Але сьогодні я точно знаю, що поставлено завдання, от, знаєте, воно так і формулюється, живим або мертвим привести його на об'єднавчий собор. Ну і п'ятий момент, це я би назвав так, як байдужість Києва. Це традиційне питання, знаєте, Харків ніколи не був цікавий в столиці. Так було і в 90-х, і в 2000-х роках, от скільки там ми не брали участь в різних передвиборчих кампаніях, завжди казали, ну а навіщо там їхати народним депутатом, підтримувати тут якісь європейські чи українські прагнення. У вас є там 20% людей, які там умовно помаранчеві чи за євроінтеграцію, ну на той момент. Ну, от скільки буде. Що б ви не робили, навіщо вкладати гроші, навіщо вкладати сили? Наш основний електорат – це центральна, західна Україна. А Харків, от так само говорили, між іншими, про Донецьк, про Луганськ, про Крим. І ми бачимо, що сталося. Дякую, пане Володимире. Тепер я хочу передати мікрофон пану Олександру Остапенко. Це науковець і громадський діяч з міста Одеси. Дякую, вітаю всіх. Я як викладач зі стажем просто не уявляю, як можна щось говорити сидячи, тому встану. Да? Я підготував певну таку презентацію, аналіз, такий погляд з Одеси. Це оцінка ситуації, як ми домовилися з Ігорем Петровичем, перед історією руської вести. Треба розуміти, тут є певні такі етапи, треба розуміти, що руська весна, да, на наших територіях, це ідея не нова. 2004 рік, помаранчева революція. Фактично, ми вже тоді були в одному кроці від проголошення так званих народних республік, тому що відкрито говорили в міській раді, відкрито говорили в обласній раді, очільники обласної державної адміністрації на ті часи. Ці ідеї ще й провокували певні одеські міфи. Я впевнений, що і в Харкові вони є, але я не можу про них не сказати, тому що вони дійсно впливають на суспільну свідомість, і вони якраз розхитують і готують оту соціальну базу, підігрівають отой рівень ймовірності, да, повторення подій 2014 року і в подальшому. Чинники, що сприяли. Вони тут є, можете їх просто подивитися, щоб не втрачати час. Ну, це все призвело до того, щоб дійсно була сформована соціальна база антимайдану, яка підтримувалася владними інститутами. У нас, я думаю, в Харкові, але у нас системно працювали десятиліттями канали, які відверто пропагували ненависть до України. Чому не вийшло? Не вийшло, тому що фактично руська весна в Одесі була згорнута з 3 березня. Був відчутний тренд зростання кількості проукраїнських налаштованих громадян внаслідок діяльності Євромайдану, і внаслідок там, ну, певного
інформаційного пропагування ідей самого Майдану. Фактична відсутність єдиних абсолютних хазяїв. Да? Про це я вже сказав. Постійна комунікація окремих представників Майдану, антимайдану. У нас це теж було, як і в Харкові. Але у нас постійно зростав рівень конфліктності. І ці загрози без всякого сумніву трансформувалися. Да? І в чому сенс цієї трансформації? Я абсолютно погоджуюсь, що соціальна база сепаратизму зменшилася. Тобто можливості сепаратизму. Але реакції, вона фактично залишилася такою, як і реакційності, такою, як і раніше. Треба скоріше, так? Нові загрози з'явилися, і вони відчутні. Дискредитація реформ – це основний напрямок. Спроби роздмухування антисемітських і антирумунських настроїв. І це видно, як діє розвідка, як з'являються публікації, як вони передруковуються, в тому числі і в наших виданнях, і в румунських. Зростання ваги соціально-економічних чинників і упор якраз на зубожіння, на зраду там і все таке інше. Системна дискредитація владних інституцій, вона дуже відчувається, і збереження дискурсу м'якої автономії. Основні загрози, я тут їх перерахував, які можуть стати причинами конфлікту, висновки та пропозиції, да, з нейтралізації загроз. Я вважаю, що є дві проблеми, які треба край вирішити. Перша проблема – це абсолютно незадовільний стан комунікації всіх рівнів – влада, громадянин, суспільство. І друга сильно та відчутна річ, якої не вистачає – це спроби навчити шукати суспільний компроміс. Дякую за увагу. Якщо є питання, готові відповісти. Дякую. У нас є експерт з Києва, це пані Євгенія Горюнова. Вона кримчанка, і у неї є свій досвід 2014 року, і я думаю, нам цікаво буде її послухати. Моя презентація «Анексія Криму», можу сказати, чому так відбулося. По-перше, головна причина, на мій погляд, ви бачите, це російська військова база. Це оці браво російські солдати, які марширують територію Криму. Там, де є російська військова база, там є не просто загроза, там є суперзагроза того, що та територія буде окупована, анексована. І ще дуже важливий меседж. Пам'ятаєте, початок березня 2014 року, коли Путіну задають питання: скажіть, будь ласка, якщо українці почнуть чинити опір, що буде? Буде ж війна, як ви? А він каже: а ми поставимо впереді наших войск жінки, дітей і постріляють. Все. Розумієте, коли тут гарнізон, да, тут військова частина, а поряд будівлі, дома, будинки, діти, родини. І ось цей шантаж, він дійсно спрацював. Тобто люди були не готові. Це скільки людей зі зброєю вийшли з Криму. Ми бачимо, що вийшла десь третина, 6 тисяч, навіть менше третини. Да? А найбільше вийшла внутрішніх військ. Ну, ми розуміємо, це були срочники, вони були не з Криму, вони поїхали. Трошки там третина збройних сил України. Але що стосується, наприклад, СБУ, 15% офіцерського составу, офіцерського складу вийшло. І це, мені здається, теж третя причина, чому Крим так легко окупували. Тому що в СБУ, ну я не можу казати, що 85%, да, але десь там 70, може 60%, це вже вони працювали на ФСБ. Наступне, місцева еліта. Мені здається, що Крим здавав не Київ, а Крим здавала місцеві еліти. І ось наступний слайд, я хочу сказати, що здавали Крим не в 2013-2014 році, почали здавати ще раніше. Це березень 2010 року, це центр міста Сімферополь. А коли проросійська організація «Прорив» спалює книжки з історії України. Центр міста Сімферополь. Де СБУ, де міліція, де інші структури, де влада. Далі. Анексія культурно-символічного простору. А ця площа є центральною, де постійно там мітинги, все проводиться, тобто вона така головна. І безумовно, що Ленін там на ній головуючий. Там. А десь через 300 метрів є будівля Верховної Ради Автономної Республіки Крим, зараз це окупаційний госсовєт, на вулиці Карла Маркса. Поряд вулиця Роза Люксембург, Клари Цеткін, ну, я можу безліч, да, таких вулиць. Тобто десь в Сімферополі десь 80-85, може, відсотків вулиць, площ, пам'ятників – це радянсько-російський культурний код. Ще що стосується російсько-радянської ідентичності, трошки соціології, яка була 2008-2012 року. У 2008 році 55% кримчан відносили себе до російської культурної ідентичності. Ще 15% до радянської.
І тільки по 8 до української та кримсько-татарської. Далі ще майже 56% кримчан вважали, що росіяни та українці – це один народ. І змінити своє українське громадянство у 2008 році були згодні 48% кримчан. З них 55% росіян, 39% українців та 29% кримських татар. Інформаційна анексія. 50%, навіть понад 50% кримчан отримували інформацію, дивлячись російські телеканали. 18% слухали російські радіостанції, а 13% дивилися новини на російських сайтах. Це опитування 11-го або 12-го року, я вже точно не пам'ятаю. Так званий референдум 16 березня. Обирай, да? Що ви обираєте? Ви обираєте фашизм, тобто російські телеканали рисують Україну як фашизм, або ви вибираєте мирний, спокійний, лагідний, такий чудовий Крим. І ще один маркер стосовно Харкова, а стосовно, знову ж таки, культурної ментальності. Знаєте, приїжджаєш на Харківський вокзал, у павільйона, ні, чайний павільйон, у самовара. Тобто це, знаєте, російський мір, він приходить з автоматом та самоваром, як на мене. Дякую за увагу. У мене, як людина, яка займається проблемою гібридної війни, вже 5-й рік, є свій погляд на те, що відбулося в Харкові, в Одесі, в Донецьку, Луганську. І я думаю, що нам не завадить послухати, що власне агресор планував і як він розумів цю ситуацію. От ви бачите тих людей, це генерали-полковники, начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, начальник Головного оперативного управління з такою гарною українською прізвищем Зарудницький, так? Це вважаються, так би мовити, теоретики гібридної війни. Хоча я думаю, що насправді якісь там ретельні полковники, як завжди, проробляли ці операції, ці ідеї, а вони вже озвучували. От бачите, що про війну каже начальник Генерального штабу за рік до нападу на Україну, що прослежується тенденція стирання розлічі між состоянням війни і міра. Тобто немає кордонів між миром і війною. І він каже, що війна більше не оголошується. Тобто немає міжнародного права, права війни, конвенції, де чітко сказано, що війну треба оголосити. І Гітлер свої війни оголошував, до речі. Так? У них був ще один попередник, як у нас кажуть, джерело теоретичне. Це такий собі Євгеній Едуардович Меснер. До речі, служив в Вермахті у Другу світову війну в російських формуваннях, а потім приховався в Аргентині. І от він теоретик війни нового типу. Цю війну він назвав «мятеж війна», тобто «заколот війна». Він видав в 60-му році в Аргентині книгу з такою назвою. Вона видана була в 2005 році в Російській Федерації не випадково. Чому вони почали вивчати Меснера? Нібито це вже далека історія його праці, але саме в нульові роки Росія стала на шлях підготовки війн нового покоління, і вони шукали нові ідеї. Як можна в ядерну епоху, по-перше. По-друге, як можна проводити агресивні війни, не стаючи відразу міжнародними злочинцями. І от вони знайшли цю формулу. Создалась нова форма вооруженных конфліктів, яку називемо «мятеж війною», в якій воїтелями являються не тільки війська, і не стільки війська, скільки народне движення. Я думаю, що в областях України, оці 8 областей і Республіка Крим, відбувалися заколот повстання. І це операції гібридної війни. Це ніякий там антимайдан, це було прикриття інформаційне. А фактично це спецоперація по захопленню територій шляхом інспірації внутрішніх заворушень, хаосу, безладу і чіткий алгоритм наступних дій. В 2014 році у нас були унікальні умови з точки зору початку оцього заколот повстання. От тут я 9 умов написав.
До речі, зараз більшість з них вже не актуальні, напівзакриті чи повністю ліквідовані як умови, значить, повторення. От я для себе таку формулу вивів протидії різних сил в регіонах. В кожному регіоні, в кожній області це співвідношення було своє. І тут було співвідношення в Харкові, я вважаю, все-таки на користь проукраїнських сил. Останнє – це місцеві еліти, співвідношення цих еліт. В Харкові була дуже цікава ситуація, коли в якийсь момент вони обнулилися. І коли за сценаріями оцих заклад повстання вони мусили сидіти в залі засідання облрада, а потім туди заходить натовп, як було в Донецьку, як було в Луганську, так? І вимагає. Перше, друге, третє, а вони голосують, так? Ну, народ прийшов, ми ж не можемо відмовити народу, так? То у нас просто поховалися. І тоді, коли 7 квітня був вирішальний день, і вони мали проголосити це ХНР, вони це зробили потім вночі, вони весь день тупцювалися от там біля здання обласної державної адміністрації і чекали, очевидно, і підкріплення, і депутатів, а їх не було. Ну, це вже такі мої роздуми як соціолога, структура усіх сил проукраїнського актива, як він взагалі складався, з яких людей, так? І тут, я так прикидував, що співвідношення десь один, може, до 30, до 40 між кожною з цих страт. Оці співчуваючі, це вже люди, які сидять вдома, вони хоч і співчувають, але вони біля телевізорів, так? А оці все-таки ті, хто могли вийти на різні акції. А от структура колабораціоністів інша, тому що це заклад повстання. Це не стихійні там якісь антимайдан, активісти вийшли там проросійські. Ні, це все було організоване дійство. Чи багато було в Харкові оцієї колабораціоністської маси? От дуже показовий оцей кадр 7 квітня. Це тоді, коли вже ніхто не збирав організовано людей. І прийшли, власне, оця активна мережа антиукраїнська, яка готувалася роками, яка була в Харкові. Скільки ж їх там? А їх там, ну, не більше там 600-700 осіб. Тому що от тут, хто харків'яни знає, тут невелика відстань між дорогою, ну, це тротуар, так? Тут багато людей не можуть скупчитися. А це вже міліція стоїть, яка їх охороняє. От проукраїнські активісти – це теж той же момент, які вишикувалися вдовж міліції по інший бік. В чому різниця між ними і колабораціоністами? Проукраїнські активісти не мали чіткого плану. Тобто вони розуміли, що відбуваються дуже страшні речі, але як захистити Харків, що зараз зробити, вони не дуже розуміли. Тоді як колабораціоністи мали дуже чіткі плани і завдання. Вони принесли до нас оцю культуру брутального насильства, яка була абсолютно не характерна для українського політикума, для взагалі менталітету українців. Іноземці дивувалися, як у вас оранжева революція, коли мільйони людей були на вулиці і жодних там забитих, жодних поранених. А тоді ще панував український традиція, такий толерантний менталітет, дискусія і таке інше. А тепер ні. Все-таки проукраїнського активу було набагато більше. І от демонстрація, хода 9 березня, вже було 1 березня, вже було це масове побиття і вийшло до 10 тисяч людей. Але все-таки ситуацію вирішила молодь. Оці ультраси, фанати, ці харків'яни молоді, і вони фактично в ситуації циту держави витягли цю ситуацію. І от наступив вже такий переломний момент. Одночасно, до речі, в Харкові, в Одесі, в Луганську і в Донецьку. В кінці квітня, на початку травня заклад повстання провалилися в усіх областях, окрім Донецьку і Луганську, де ще 28 квітня останній раз вийшли патріоти на вулиці, і їх буквально забили там кійками, і спротив український на цьому закінчився. А ми залишилися в зоні миру,
Ну і останнє, що у нас, які точки залишились вразливими? Ну, як соціолог, я мушу сказати про проблему ідентичності. Якщо люди не можуть себе чітко ідентифікувати з країною, з громадянством, це погано. Такими людьми можна маніпулювати. Воєнна втома. Воєнна втома є. Це загальна така закономірність. Може, в Ізраїлі інше, тому що вони вже перебудувалися, у них вже інша свідомість, що ми існуємо в цій ситуації. Іншої ситуації бути неможливо. А у нас буде спекуляція популістів на проблемі миру. Якість місцевих еліт. Ну, це вже було сказано, можна було за ці роки багато зробити в цьому плані кадрової політики. І от можливість зовнішнього управління конфліктами. Росія буде зараз робити упор спецслужби на роздмухування внутрішніх українських конфліктів. І от давайте я прочитаю цю цитату. Це травень 2014 року. От що каже Зарудницький, який планує спецоперації на території України. Механізм агресії заключається в том, что государство-агрессор или коалиция стран, то есть, читайте, Российская Федерация, раскалывает страну-жертву изнутри. Для этого всячески инспирируются, разжигаются имеющиеся внутренние противоречия. Неважно какие – национальные, религиозные, социальные или территориальные. Затем эти противоречия трансформируются в открытое противостояние оппозиционных сил и правительства. Если правящий режим пытается сохранить власть, то следующим этапом становится гражданская война. Ось их оперативные цели. Тобто наши внутренние конфликты, тарифы, евробляхи, там ромы чи угорці, там, ну, багато. Вони зараз під контролем, вони вивчаються спецслужбами і може бути втручання, воно і є з цього боку. Доброго дня. Тут більше зараз говорили про загрози гібридні. Я розкажу про загрози воєнні, тому що вони надзвичайно потужні. Отже, це ситуація, яка була до 2014 року. Якщо ми подивимося, ніяких великих сухопутних формацій на кордоні між Україною і Росією не було. А тепер ми подивимося на наступний слайд. Ситуація, яка є на даний момент. Ми бачимо зеленим кольором відмічені, це три величезні нові формації сухопутні, це три дивізії, які Росія розмістила на своєму західному кордоні, на нашому східному кордоні. Також з'явилися ще додаткові сили спецпризначення поблизу Краснодара і військ ПВО, але в першу чергу російська присутність на кордоні з Україною була посилена саме цими трьома великими мотострілецькими дивізіями. А тепер ми подивимося на Крим, наскільки Крим перетворився на військову базу РФ. Наразі от це те, що було до 2014 року. Наступний слайд покаже, наскільки росіяни зміцнили своє угрупування після анексії Крим, під час і після анексії Криму. То ми бачимо, що Крим реально перетворився на надзвичайно потужну військову базу РФ. По суті, в Криму створюється так звана зона anti-access area denial з моря, з суші, з повітря, для того, щоб повністю не допустити будь-які можливі військові операції з боку України чи навіть з боку НАТО. Щодо питання, яке виноситься в тему нашої дискусії, чи можливе повторення подій 2014 року, я тут погоджуюсь повністю з Ігорем Петровичем. Я також вважаю, що повторення ситуації, як воно було у 2014 році, неможливе. Тому що Україна змінилася, тому що Збройні Сили України змінилися і владні структури змінилися. Але в будь-якому випадку є величезні загрози роздмухування ситуації всередині в Україні. Лише темп ескалації в такому випадку буде набагато швидше. Але я сподіваюся, що все-таки воєнний варіант, ну, я вважаю воєнний варіант малоймовірним в цій ситуації. В будь-якому випадку росіяни будуть чекати результатів виборів в Україні, як президентських, так і парламентських. І з огляду на ці результати будуть прийматися рішення. Дякую вам за увагу. Представляю вам модератора, доктора політичних наук, професора Галину Куц, а вона буде вже надавати слово всім іншим. Будь ласка.
Дякую. Шановні панове присутні, шановні спікери, ми приступаємо до другої панелі. Ця панель більш політологічна. Знаємо, що в Європарламенті і в європейських країнах сьогодні перемагають євроскептики, перемагають популістичні сили. Україна в цьому плані не відстала, але Україна знаходиться в стані війни. І наскільки оцей популізм може зсередини руйнувати Україну, яка має бути згуртованою, а не кидатись на популістські лозунги. Тобто викликів і загроз, пов'язаних з електоральною ситуацією, насправді дуже багато. І я думаю, що наші експерти сьогодні нам чітко окреслять ще виклики і загрози. І ми будемо, тому що тут зібралась дуже така кваліфікована спільнота, і ми будемо знати, кожен зможе стати лідером думок, який буде далі поширювати інформацію про те, як з цими викликами бути, як з ними боротися, і як взагалі протидіяти навіть їхньому зародженню. Слово надається Олександру Івановичу Романюку, доктор політичних наук, професор Харків. Будь ласка. Ну, я хочу почати з тези, що фундаментальною основою політичної демократії є вибори. Чому? Бо мінімальним критерієм, універсальним критерієм демократичного врядування є формування урядової влади внаслідок вільних, конкурентних і загальних виборів. Але виникає питання, що чи будь-які вибори, навіть коли вони є вільні, конкурентні, загальні, сприяють розвитку демократії, чи от як у нас встановленню демократії? Далеко ні. У речищі Арабської весни, взимку 2011 року, в Єгипті відбувається революція. Да? І от наслідок революції було покінчено з авторитарним правлінням, яке ще було започатковано Насером, і потім пролонговано Садатом і Мубараком. І теж вибори, і парламентські, і президентські. Хто прийшов до влади? Ісламісти прийшли до влади. Браття-мусульмани. Ну, слава Богу, там армія втрутилася, але ж яка реакція була європейських демократій? Да? Як це так? Права людини порушуються. А коли б не було цього переворота військового в Єгипті, то ми б одержали ще один такий фундаменталістський режим, як ну, типу у Ірані після Ісламської революції. Тобто проблема полягає в тому, що як не дозволити антидемократичним силам прийти до влади, використовуючи демократичні процедури. І от ця проблема для нас сьогодні, напередодні президентських і парламентських виборів 2019 року, є вельми актуальною проблемою. Ну, на мій погляд, от, рішення цієї проблеми полягає в розбудові такої моделі демократії, яку можна звати обороноздатна модель демократії. Тобто така модель демократії, яка може запобігти, да, от, такому розвитку ситуації. І я вважаю, що от концепція обороноздатної демократії, вона повинна враховувати оці загрози, да, які існують от для конкретної країни, і приймати рішення відповідні, щоб нейтралізувати ці загрози. Ну, от в Харкові. Чому в Харкові тут більш складна ситуація? А ви знаєте, що от в Харкові в середині 80-х років було вакантних на підприємствах 65 тисяч робочих місць. І вони поповнювалися, ну, значною частиною з тих, що приїжджали до Росії, да? От люди. І коли ми приймали закон про громадянство, ми зразу всім дали громадянство. Но багато людей, бачите, от Словенія, коли приймала теж закон про громадянство, коли Югославія розпалася, вони поставили за умову, щоб надання громадянства Словенії, це лояльність до держави. І, до речі, у нас у них зараз і в Конституції, і в законі ті люди, що у них набуте громадянство, тобто вони народилися в Словенії, воно може бути скасовано, тобто держава може забрати це громадянство. У нас ні, всім дали, лояльно ставиться до держави, нелояльно ставиться до держави. Пам'ятаєте, 1993 рік, коли Верховна Рада була Росії, да, вона приймає постанову
проросійський статус Севастополя. Це вже було, це сигнал був. Ну, а ми ж не врахували, я вже не кажу, що ми і атомну зброю здали так бездарно, і оцей Будапештський меморандум, там не було конкретних положень щодо от виникнення ситуації з нашими кордонами, з Кримом і все інше. Я все-таки ж вважаю, що треба пересматривати оці наші положення, да? І от і норми, да? І щодо громадянства норми, і щодо партій політичних. Ну, от що я хотів сказати, перепрошую, мало часу. Дякую. Слово надається нашому гостю з Києва, пану Миколу Біліскову, експерту Інституту світової політики. Будь ласка, пане Миколу. Дякую за таку можливість. Почати я хотів би з того, що нагадати всім, коли після російської агресії і відповідних дій в Керченській протоці ми мали 26 листопада, коли запроваджувався режим воєнного стану, то згадайте, навколо чого йшла основна дискусія. З одного боку була чітка аргументація президента Ради національної безпеки і оборони, яка була викладена в указі. А з другого боку були аргументи, які звучали в парламенті від відповідних політичних сил, які перше до чого апелювали, якщо ми введемо режим воєнного стану не на 30, а на 60 днів, то як це так? Значить, вибори, скажімо, не можна буде провести президентські вибори вчасно. Тобто, от цей момент, він гарно, звичайно, показує, як насправді, в принципі, дуже важко в умовах побудови, спроб побудови демократичної держави протидіяти російській агресії і знаходити правильний баланс. І, власне, говорячи про втручання, хотілося б зосередитись на російське втручання, зрозуміло, що на трьох принципових моментах. Чому воно буде, які воно форми набиратиме, і, я думаю, принципове завдання для всіх нас – зрозуміти, що ми можемо зробити. Ну, чому воно буде? Тому що я повністю погоджуюсь знову ж таки з моїм людиною, яка закінчувала один вуз зі мною, відповідно, Інститут міжнародних відносин Київського національного університету, що так, росіяни стягують відповідно війська, і ціль їх одна – це ведення широкомасштабних наступальних операцій. Але в 2014 році росіяни отримали гарний урок, що застосування збройних сил, воно, звичайно, ефективне, якщо його здійснювати, застосовувати масово, але воно має свою ціну. І ціна теж доволі значна, тому що легітимність і проросійські настрої, вони значно впали, відповідно. Впали в тому числі за те, що була застосована сила. І в тому числі, що, тому що в українську армію мобілізувались не лише ті, хто живе в центральній, західній Україні, але й на сході, на півдні, відповідно. І жертви були, відповідні. Тому все-таки втручання, політична війна, називайте це як хочете, гібридна війна, це є більш ефективний засіб, і який не несе таких значних ризиків. Що ми матимемо приблизно на наступний рік? Абсолютно згоден з тим, що сказали попередні спікери. Я теж думаю, що основний меседж, який буде користувати Росія, це апатія. Апатія, все пропало, немає ніякого прогресу. Тому що головне завдання під час будь-якої кампанії гібридного впливу – це, в першу чергу, змусити об'єкт свого впливу, щоб він не вдавався до того чи іншого опору, відповідно, коли проти нього можуть застосовувати, в тому числі, потім військову, відповідно, військовий фактор. Завдання кожного – це теж фактично слідкувати за тим, що відбувається в інформаційному просторі, використовувати всі свої наявні канали, тобто навіть ті самі лекції, інтерв'ю, появи на ЗМІ, там, якщо людина активно дописує кудись, теж використовувати це для того, щоб протидіяти можливим впливам. Тому що це, я вважаю, те, що може робити кожен із нас. То головне питання в тому, щоб не була загалом дискредитована ідея державності. Це принциповий момент, тому що Росія абсолютно націлена, як відомо, на те, щоб дискредитувати ідею української державності. Згадайте заяву Путіна Бушу-молодшому в 2008 році, що Джордж, ти ж зрозумій, Україна взагалі не держава. І я думаю, підігравати так чи інакше Росії теж абсолютно не можна. Тобто треба, скажімо так, чітко пояснювати населенню, що картина не чорно-біла, а вона зазвичай сіра, відповідно, так чи інакше. І, відповідно, в критиці своїй не доходити до того, що дискредитована загалом буде українська державність. Це, я думаю, принциповий момент, тому що, знову ж таки, виникає та сама апатія, відчуття, що нічого не буде гарного, відповідно. Тому це ті реальні моменти, два, я думаю, які можуть зробити, в принципі, кожен тою чи іншою мірою, який сидить тут, відповідно, фактично поводити себе більш-менш так раціонально, логічно, правильно,
в умовах того, що, звичайно, інформаційні атаки були, є і будуть, і в умовах 19-го року вони, звичайно, будуть посилюватися. Дякую. Слово надається пану Вікторові Пасісниченко, політологу, доцент кафедри політології та соціології Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. Будь ласка, пане Вікторе. Я пригадав одну річ. В 2016 році я звернув увагу на те, що в західних країнах відбувається дуже цікавий феномен, який я визначив як протестне голосування. Це веде до подальшого розколу суспільства. І тут яка цікава річ виходить. Цитата від Путіна на саміті G20. «Доки у вас буде ця влада, буде війна». Тобто Путін не задоволений цією владою. А саме ким? Путін не задоволений Порошенко. І що ми бачимо в українському суспільстві? Українське суспільство теж не задоволено цією владою, а саме не задоволено Порошенко. І тут є велика небезпека, бо незадоволення Путіна зрозуміло і для чого, і що він хоче в кінцевому рахунку. А от українцям треба подумати, бо якщо їх емоційний настрій співпадає з путінськими планами, то зрозуміло, що наміри українців мають бути іншими, якщо вони хочуть жити в українській незалежній державі. Дякую за увагу. Слово надається Поліщуку Ігорю Олексійовичу, доктору політичних наук, професору кафедри соціології та політології Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Будь ласка, Ігор Олексійович. Дякую. Я почну з найбільш таких наочних і актуальних викликів, які ми сьогодні маємо. Перша теза. Найбільшою загрозою, яка сьогодні є для виборчого процесу, і не тільки для виборчого процесу в Україні, взагалі для України як держави, це військова загроза з боку Російської Федерації. Другий виклик – втручання Російської Федерації у виборчий процес України. Яка сьогодні стратегія? Я дивився багато аналітики з цього приводу. Росіяни, наскільки так узгоджена вже позиція багатьох експертів, вони головну ставку роблять не на президентські ж вибори, тому що в нас президент, він сьогодні, бачите, це кризовий багато в чому менеджер, а якщо ситуація стабільна, то фактично його функції не такі вже там і великі владні функції. Тому головна ставка робиться на парламентські вибори. Парламентські вибори, причому іде така стратегія розпорошення політичних сил, і в остаточному рахунку ми отримаємо, є різні підрахунки, значить, ті дані, що я дивився там по різних соціологічних службах, зайде в парламент, якщо розклад такий приблизно, як на тепер, десь біля 10 політичних сил. 10 політичних сил, вдумайтесь. Тепер дивіться, що це означає, от таке розпорушення політичного спектру. Головна загроза, а хто буде формувати більшість в майбутній Верховній Раді? І от є не дуже втішні теж прогнози, існує реальна загроза реваншу проросійських сил на сьогоднішній день. Тепер далі. Децентралізація. Вона може до чого призвести? Що в певних територіях, особливо прикордонних, можуть перемогти не ті сили, на які ми розраховуємо. Відверті антидержавницькі сили. Ще одна загроза, мені здається, вона теж дуже-дуже серйозна і небезпечна. Сьогодні вже багато є політичних сил, які користуються доволі популярністю, які ставлять питання як? От ми, приходимо до влади, і перша наша задача – це реформувати Україну і перейти від
парламентсько-президентської республіки до парламентської республіки. Мені здається, це повне безглуздя і втрата керованості країни буде просто. І що ми отримаємо? Це безкінечні парламентські кризи, безкінечна говорильня. Вони ж будуть оправдувати це ж парле, розмовляти, да? Парламент, парле. Розмови, ще раз розмови. Тому, мені здається, сьогодні треба відкинути раз і назавжди ці всі балачки про парламентську республіку. Це не на часі, на жаль. Треба від цього відмовлятися. І другий момент. А за парламентською ж республікою інше гасло яке потім же ж йде, після парламентської? Федералізація, шановні. Тобто ми приїжджаємо із пункту А в пункт Б, а потім возвращаємося опять в пункт А, как будто і не було цих 5 років мучень, розчарувань і так далі. Тому, шановні, тут, бачите, ситуація дуже серйозна, заплутана. Я далекий від того, щоб казати, що ми тут на порозі апокаліпсису, Україна знаходить. Я тут далекий від цього, але давайте краще ми трошки переоцінимо загрози, ніж потім будемо хапатися за голову і думати, що нам робити далі. Дякую. Отже, слово надається пану Василю Кротюку, будь ласка. Нагадаю таку банальну істину. Збройні сили України призначені для відбиття зовнішньої агресії. І це є основною функцією Збройних сил України. У війні, яка ведеться з 2014 року, особовий склад Збройних сил України є одним із головних об'єктів інформаційно-психологічної війни. На початку нашого форуму були нагадані події 2014 року. Я не виступаю адвокатом для військових, тих, хто дислокувалися в Криму, але поясню, що в тій ситуації військові, майбуть, вряд чи могли діяти якось інакше. Дійсно, те, що військові не бачили у військових Росії ворога, це є справедливо. І потім ще деякий період ми ставилися до російських військових зовсім як не до ворогів. Цей психологічний бар'єр доводилося долати до липня, серпня, можливо, в когось і досі він залишається, не буду за всіх розписуватися. Ті уроки, які ми винесли з Криму, вони є корисними, дійсно, були випадки і здачі об'єктів, переходу деяких командирів на бік ворога. Що стосується початку антитерористичної операції, подій на Сході, на території Луганської і Донецької області весною 2014 року практично не було підрозділів Збройних сил України. І якби у Харкові не було багатотисячного угрупування Збройних сил, які хоч і були ніби пасивними в той час, але я вважаю, що це теж був чинник, який сприяв чи відіграв свою роль в тому, що плани руської весни у Харкові не були реалізовані. Звісно, російські засоби інформаційної війни, вони обирали в першу чергу населення на території Луганщини, Донеччини, які налаштовували проти військових. І ми вже бачили в березні, в квітні, як місцеве населення чинило опір у пересуванні військовим підрозділам, які висувалися до кордону. І другий напрямок – це формування образу Збройних сил як карателів, як фашистів, які застосовані нелегальними хунтою, скажімо так, київською, у боротьбі проти власного народу. Ось, якщо говорити про ворога, тут все зрозуміло. Його задачі, його методи всім зрозумілі. На превеликий жаль, наша сторона, там, починаючи від Міністерства інформаційної політики і до командирів, їхніх заступників, структур морально-психологічного забезпечення, ось, в цей час були не готові до цієї війни.
І ми її програвали, і, можливо, і сьогодні ще не... ну, у всякому разі те, що не виграємо, це точно. Які загрози, ну, на мій погляд, суб'єктивний погляд, існують сьогодні в інформаційному просторі навколо Збройних сил України? По-перше, цей наратив, я вже згадував, що Збройних сил України не було. Я позначу ще одну проблему, що ми говоримо про те, що авторитет Збройних сил сьогодні досить високий. Він займає, там, можливо, друге місце після, звичайно, в нас церкву завжди на перше місце ставлять. Але якщо згадати ті самі опитування, і 10 років Збройні сили були на тому ж самому другому місці. Але давайте подивимося, де в нас черги у воєнкомати або у військові навчальні заклади. Їх немає. Ми постійно відчуваємо брак. Ось всі патріоти працюють за кордоном або в Російській Федерації. Що потрібно робити? Ось. І що зроблено? В нас за цей період є зміни в нормативно-правовій базі. Ось. Що стосується саме інформаційного напрямку, є затверджений наказ, ну, не методика, інструкція реагування командування, ну, військових частин на негативну інформацію або недостовірну інформацію стосовно Збройних сил. І я вважаю, що кожен офіцер Збройних сил, він повинен бути бійцем інформаційного фронту. Ось ми намагаємося змінити підходи до підготовки офіцерів, щоб незалежно від того, діє їхнє керівництво чи ні, кожний знав свій маневр і вміг протистояти маніпуляціям. Що стосується вас, суспільства і державних органів, нам потрібна ваша допомога. Дякую за увагу. До слова запрошується пані Олена Суслова, керівник інформаційно-консультативного жіночого центру міста Київ. Будь ласка. Дякую. Доброго дня всім. Дякую за запрошення. Насправді, я думаю, що нам дуже важливо говорити про ці проблеми. На що спрямована гібридна війна? На те, щоб ми зневірилися в собі, щоб ми дивилися в минуле, щоб ми відчували лише образу. Я сьогодні чую кілька разів, ми не чекали, ми не готувалися, ніхто не готувалися, товариство. Ми сьогодні готові з вами більше. З комунікацією є проблеми в усьому світі. Але, почуємо, сьогодні кількість експертів, які займаються проблемами гібридної війни, загроз в Україні більше, ніж в інших країнах світу всіх разом. Книга «Організаційна зброя. Стратегії і тактика більшовиків». 1952 рік. Ми можемо з вами користуватися тими чи іншими джерелами, але завжди краще користуватися джерелами тими, які дає нам та сторона, яка це робить. Що говорить нам Ізборський клуб і «Руський мір» про організаційну зброю? Основне, про що він нам говорить, це те, що зміна цінностних орієнтацій в суспільстві ворога відбувається так, що цей ворог про це не знає. Якщо ми знаємо, що вони є, значить ми вже можемо на них якимось чином реагувати. Дуже часто, коли ми говоримо про подібні загрози, все зводиться виключно до інформаційних загроз. І, безумовно, інформаційна складова, маніпуляції і інші речі – це дуже-дуже-дуже вагома частина. Але давайте не забувати про інше, тому що ці загрози, які є для нас актуальними, вони містять цю організаційну складову. Три основних складових є у організаційної зброї. Це пропагандистські заходи, провокації, як такі як загроза сім'ї, гендерофобія і так далі. Психологічні, сугестивні технології, які дуже часто використовуються в засобах масової інформації, в медіа і так далі. І інформаційні, дезінформація. Приклади організаційних дій останнім часом почастішили звернення місцевих рад районних, обласних, міських до різних інстанцій з приводу заборони не ратифікації Стамбульської конвенції, заборони слова «гендер» і інших речей. Вивчення впливів
організаційних в Україні неможливе без вивчення того, а що ж відбувається в Росії, як вони продукують власну цю організаційну зброю. Хочу звернути вашу увагу, гібридна війна не визнає ефективним симетричну відповідь. Вона визнає тільки асиметричні відповіді. І коли ми з вами говоримо, що є певні загрози, і ми на них хочемо реагувати точно таким же чином, ми тим самим підживлюємо гібридну війну. Асиметрична відповідь є дуже важлива. І важливо, щоб відповідь наша несла структурний організаційний характер. І відповідь наша має бути прагматичною, прямою і швидкою. Для цього я пропоную, щоб за підсумками нашої зустрічі бажаючі по окремих групах і напрямках визначилися про те, чи бажають ми далі працювати в цьому напрямку. Тому що мені здається, що вже прийшов той час, коли ми маємо виокремлювати різні загрози, кіберзагрози, інформаційні, стратегічні комунікації – це дуже широкий аспект, тому розкладати його на окремі компоненти дуже важливе. Дякую. Значить, до слова запрошується пан Олександр Дзьобань, доктор філософських наук, професор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Шановні друзі, слухавши попередників, виступаючих моїх колег, от пані Олена звернула увагу на те, що вона тут побачила у нашому залі вірус якийсь інформаційний, який заважає нормальному існуванню українського суспільства. Продовжуючи тему, яку підняв Василь Андрійович, армія не може бути здоровою хворому суспільству. А суспільство наше інфіковане з одного боку зовнішніми чинниками, тим вітром, з інфекцією, який дує від нашого сусіда, а з іншого боку ми самі винні в тому, що ми не можемо розрізняти добро від зла, чорного від білого і так далі. Ми самі у тому винні і багато в чому цьому сприяє і система нашої освіти, і система охорони здоров'я, про що пані Олена так нам цікаво розказала, і так далі. Ну, винного ми завжди знайдемо. А що робити? А робити, як у тій старій приказці, що риба псується з голови, але чистять її з хвоста. Так от, мабуть, треба почати з голови чистити цю нашу рибу, яку хвора, і починати з виборів, починати з світогляду, починати з формування патріотизму нашої молоді. І понятно, що сьогодні в результаті деструктивних російських, в першу чергу, впливів два братніх, як раніше вважалося, народів російський і український, вони вже посварені. І сьогодні, як російська аудиторія сприймає українців як бандерівців, як агентів Вашингтону, там, Білого Дому і так далі, так і ми, чого там таїти? Ми теж сприймаємо росіян як ватників і як, скажімо так, далеко не братів. Рано чи пізно війна закінчиться, і інформаційна також. І нам, мабуть, треба подумати в першу чергу, що ми будемо робити після того, коли закінчать стріляти гармати, коли закінчать гинути наші хлопці. Мабуть, треба буде примирюватися і з східним сусідом, і з західним, і з усіма іншими. Тому, на мій погляд, в першу чергу треба подолати у собі комплекс меншовартості, треба подолати ті всі негаразди, які у нас є в плані ментальності і так далі. Ну, а конкретні шляхи, мабуть, будуть намічені і опрацьовані в процесі дискусії. Дякую. Панове, остання дискусійна панель цього дня. Вона присвячена стратегіям примирення у поствоєнній фазі. Це дуже потужна, я вважаю, інтелектуальна панель. І модератором виступає Наталка Зубар, це відомий громадський діяч Харкова і один із координаторів Євромайдану і голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг». У нас найскладніша панель, я вважаю, тому що що таке поствоєнне для нас – як ми це уявляємо? Ну, спробуємо про це поговорити, чи це взагалі можливо уявити. Якщо ми не будемо бачити майбутнє, ми його не наблизимо. І тут я хочу дати слово моєму колегі Ігорю Семеволосу, директору Центру безкоштовних досліджень міста Києва,
Що ти можеш відповісти нашому колезі? Ну, очевидно, поки що, на жаль, практично нічого я не можу відповісти, тому що на сьогоднішній момент уявлення про те, що можна робити на окупованих територіях і що може санкціонувати держава для людей, українських патріотів на окупованих територіях, це велике питання, та? Питання, яке, на яке, власне, сама держава не може відповісти. А в цьому сенсі, очевидно, кожна людина має визначатися сама, що йому робити, як робити. І навряд чи варто чекати від держави якихось відмашок, якихось сигналів. До речі, якщо говорити про сигнали, то президент України у своїх промовах завжди згадує кримчан, завжди згадує громадян України на окупованих територіях. І це, можливо, не такий вже сигнал, який може надихнути людей щось робити, але принаймні це інформація для тих людей, що ці вони не забуті. Вони, ми пам'ятаємо тут на вільній території, ми пам'ятаємо про наших громадян, і ми рано чи пізно звільнимо ці території і звільнимо наших громадян. У тебе якась візія взагалі пост війни є? Ну, відверто кажучи, є. Є очевидні речі, що ніякі, в нашому контекстному конкретному випадку, ніякі райони з спеціальним статусом не можуть існувати. Тому що не можуть існувати в одній державі декілька різних соціальних порядків. Це очевидно, інакше це просто колапс держави. Соціальний порядок має поширюватися на всі території, на всю територію країни, в тому числі і на ті території, які зараз є окупованими. Якщо подивитися на позицію громадянського суспільства, ширшого українського суспільства, тобто яким чином ми можемо рухатися в бік миротворення, в бік порозуміння, в тому числі з громадянами, які перебувають зараз на окупованій території, які знаходяться під шаленим інформаційним тиском ворога, і відповідно, як ви розумієте, їх свідомість сьогодні також міняється під тиском цього інформаційного тиску. І нам рано чи пізно прийдеться мати справу з цими людьми, з їхніми страхами і їхніми претензіями, в тому числі по відношенню до країни, чому ви нас лишили. І от в цьому сенсі, звісно, є декілька речей, на які я хотів би просто звернути увагу для того, щоб зрозуміти. Перша річ – це те, що в будь-якому конфлікті ключовим і проблемним є так звана проблема мобілізації. Тобто, чим більше мобілізації, чим довше відбувається мобілізація на конфлікт, чим більше і чим довше триває конфлікт, тим важче потім вийти з цього конфлікту, тим важче домовитися про майбутнє. Другий момент – це пов'язаний з пасткою ескалації. Тобто в конфлікт інвестується дуже багато ресурсів, грошей, життів. І з кожним разом в цій пастці важче і важче взагалі змінити вектор. І ми бачимо, наскільки складно це відбувається в форматі парламенту, в форматі громадської думки, наскільки жорстко сприймається взагалі будь-яка ідея примирення з ворогом. Третій момент пов'язаний, власне, з стороною конфлікту. Сторона конфлікту, хто сторона конфлікту? Дуже часто говориться про те, що і з ким примирятися. Да? Тобто ми примиряємося з українськими громадянами, які є окуповані і які перебувають в інформаційній залежності від Росії. Або з ким? Або з росіянами, які окуповують наші території. Тобто це питання, яке досі залишилося без відповіді для більшості людей. І це якби базова проблема будь-яких розмов про примирення, як на мене. Тому що ми постійно в всіх розмовах про примирення стикаємося з цією ключовою проблемою, з ким примирюватися. От така, як на мене, ситуація в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, про ці моменти варто пам'ятати для подальшої взагалі дискусії про, можливо, порозуміння або стратегії
виходу з поствоєнного стану. Дякую, Ігоре. Зараз пан Микола Лазарович, доктор політичних наук, професор Тернопільського національного економічного університету. У нас так хорошо схід і захід разом поєднаний. Пане Микола, а примирення з кого з ким? Ви бачите? Я думаю, що добре би трошки розширити контекст нашої розмови. І, власне, почну словами Голди Мейер, прем'єр-міністра Ізраїлю, до речі, уродженки міста Києва. Вона сказала таку фразу: ми хочемо жити, наші вороги хочуть, щоб ми померли. Тому в нас дуже вузьке поле для компромісів. У нас проблема полягає в тому, що наш ворог має ядерну зброю. Разом з тим, я би хотів, щоб ми усвідомили, що сьогоднішні події, сьогоднішня російсько-українська війна – це лише етап у великій війні, якій цього року виповнилося 360 років. Все почалося з війни, яку розпочав гетьман. Ну, власне, він не розпочав, він відповів. Гетьман Іван Виговський і до сьогоднішнього дня. Вона в різних фазах протікала, і мирних, і військових, і гібридними вони були весь час. Тому в цій ситуації постає питання, а, власне, хто винен? Путін сьогодні, якщо говорити, Кремль чи населення РФ? Якщо говорити, чеський президент Земан запропонував, щоб Росія розрахувалася з Україною за анексований Крим грошима. Зробили опитування серед населення РФ. Проти. Проти і грошима. Взагалі проти, щоб поза 90% проти. Останні викладки, той напад росіян на українські два катери і буксирник підтримує 93% росіян. Якщо ми будемо говорити про ставлення росіян, керівництва до нас, як до народу, є ж такий гетчек, ми ще браття. Тобто ми просто-напросто в їхніх очах зіпсовані росіяни, зіпсованою мовою і тому подібне. Якщо будемо вести мову про, власне, державу, Путін як виступав у 2008 році на саміті Росія-НАТО? Та це ж звідти клаптик, ви дали, ми трохи дали, це ж не держава. Слухайте, а як ми назвемо людей, які не дають права іншому народові на ідентичність власну і на власну державу? Я так само розгублений. В книжці, та крайня, яку я випустив, я написав, що це нацизм. Мені здається, що це нацизм. Ну, ми маємо, кажуть, пиши рашизм, бо нацизм це дуже так викликає несприйняття і тому подібне. Ну, чому я маю писати рашизм, якщо нацизм вже обкатане слово? Разом з тим, коли ми говоримо про Донбас, я би хотів, щоб ми чітко усвідомлювали, що Донбас – це і проблема нашої держави. Що держава за роки незалежності до початку російсько-української війни зробила на Донбасі, в Криму, та й в тому самому Харкові. Тут, якщо робили, то на волонтерських засадах. Нічого не зробив. Я думаю, що ми повинні, якщо домовлятися із, власне, Донбасом, то, по крайній мірі, ми маємо це робити без посередників, без росіян. Це однозначно. І якщо хоч один росіян є, це, відповідно, у нас нічого з того не вийде. Ми не маємо права вірити росіянам в принципі. І нарешті дивитися на наше майбутнє через призму наших дітей. Чи ми б хотіли того, що було, і того, що є. Дякую. Пані Юлія Сорока, доктор соціологічних наук, професор Харківського національного університету імені Каразіна. І я знаю, що пані Юлія обов'язково прокоментує деякі слова пана Миколи. І коли ми говоримо про патріотів на окупованій території, про патріотів на території України, про, наприклад, присутніх в залі, ми також маємо пам'ятати про тих людей, які опиняються по інший бік цієї номінації. Тобто про тих, які не є або не можуть бути визначеними зараз як патріоти України.
Так, і ця тема, вона покривається таким поняттям, як мова ворожнечі, про що я хотіла сьогодні казати. В публічному просторі частіше за все використовуються правові визначення мови ворожнечі, як певних дискурсів ненависті, які зашкоджують демократії в цілому, репутацію окремих індивідів, стають загрозою соціальному миру в його найширшому розумінні. Публічні та медіадискурси використовують правові визначення, на їх основі будуються концептуальні засоби дослідження практик мов ворожнечі, зокрема моніторинги текстів традиційних та мережевих засобів масової комунікації. Ставили сьогодні вже питання, з ким примирятися. І для мене це дуже дивне питання, бо соціологічне бачення, воно за замовчуванням, так би мовити, має на увазі всіх, хто є на цій території, або всіх, кого ми можемо вважати, ми вважаємо членами суспільства. Так, які б в них інтереси або позиції не були. Мова ворожнечі є специфічним проявом влади і боротьби за владу, що розгортається на різних соціальних рівнях соціальної взаємодії, як на рівні суспільства в цілому, як між групових стосунках, так і на міжіндивідуальному рівні. Підсумовуючи, я хотіла б наголосити основну мою ідею про те, що ми дуже добре навчилися користуватися владою номінації і цими номінаціями нагороджувати суспільство, його частини, окремих людей, окремі території. Але ми маємо усвідомлювати також і наслідки цього. І саме завдання примирення, якраз воно перед нами, це усвідомлення, як завдання і ставить. Дякую за увагу. Зараз пан Роман Смалюк, експерт Центру політико-правових реформ Київ. А може ми від вас почуємо про стратегії примирення також? Я хотів би трошки нашу розмову звернути в юридичну площину, так як працюю саме в сфері судової реформи і є практикуючим адвокатом. Про юридичні механізми чомусь всі забувають, коли мова йде саме про те, як ми будемо реінтегрувати ті території. Всі говорять про загальну візію, в той же час не пропонуючи, які конкретні заходи будуть нами вживатися. В першу чергу, на чому хотів наголосити, що дуже важливо при відновленні контролю українського уряду над окупованими територіями не допустити те, щоб те верховенство права, яке має прийти з українським урядом, було замінене на право сили, коли за допомогою збройних формувань будуть зводитися особисті рахунки, будуть створюватися якісь трибунали. Інакше, якщо український уряд зайде саме з силою при вирішенні конфліктних ситуацій, то про жодне примирення ми не можемо говорити з тими територіями. Для того, щоб ефективно реалізувати механізми примирення і ефективно розпочати та налагодити цю процедуру, в першу чергу слід швидко відновити здійснення правосуддя на тих територіях. У випадку деокупації тих територій виникне дуже великий пласт саме юридичних проблем, на яких наразі немає відповіді в українському законодавстві взагалі і не вживаються заходи для пошуку цієї відповіді. Я назву тільки 5 основних. Перша – це яким чином буде здійснюватись судочинство до того, як буде відновлена повноцінна діяльність українських судів на цих територіях. Друге, яке юридичне значення будуть мати відомості, які були зібрані органами незаконних збройних формувань в кримінальних провадженнях. Третє питання, що робити з особами, засудженими окупаційною владою? І п'яте, що робити з рішеннями судів окупаційної влади у трудових спорах, сімейних спорах, тих же самих спорах про стягнення аліментів? Чи доцільно їх знову по-новому ці всі справи розглядати, оскільки не факт, що українська судова система на тих територіях зможе впоратися з такою кількістю справ? Ефективне і повноцінне
примирення неможливо, тому що якось так завжди стається судовою системою, що ми вирішуємо завжди наслідки, ми не прогнозуємо ситуацію, і потім якимись швидкими рішеннями, які потім декілька разів змінюються, ми намагаємося цю ситуацію виправити. Але це неефективно, оскільки в нас зараз є час на ці механізми, в нас зараз є потреба в цьому, тому першочергово слід приділити істотну увагу саме врегулюванню цих питань, як ми будемо відновлювати правосуддя на тих територіях. Зосереджуємося для роботи на останній дискусійній панелі. Вона цікава, тому що тема нова. Я слідкую за всіма цими питаннями, аспектами гібридної війни і ситуації. І я вам скажу, що вона ще й не ставилася. Це гуманітарний вимір, це спілкування між сім'ями, родичами, знайомими, бізнес-спілкування через лінію перетину. Ці кордони зараз, вони фактично є ворожими кордонами. І тут різні є аспекти. І я думаю, що один із аспектів – це нові загрози і ризики. Значить, у нас є експерти, які вже чекають, щоб почати цю тему. Модератором буде Ігор Михайлович Дубровський. Це кандидат соціологічних наук, доцент, мій колега. І зараз він працює в інформаційному аналітичному центрі «Майдан Моніторинг» і в миротворчій школі. Є кордони фактичні, є кордони ментальні, є кордони уявні, але поява нових кордонів призводить до нової травматизації нашого суспільства. Що з цим робити? Я з радістю представлю наших експертів в цій темі. Микола Миколайович Апель, кандидат історичних наук, доцент кафедри соціології управління Донецького державного університету управління, який зараз розташований в Маріуполі. Дякую, Ігоре Михайловичу. Шановні колеги, я хочу поговорити на тему спілкування через лінію перетину, а також такий інструмент спілкування, як освіта. Про такий інструмент спілкування, як освіта. По-перше, хочу сказати, що з початком війни спілкування не припинилося. Тобто воно зберігається. Тут ще такий момент, що треба сказати, що люди, які цінують стосунки, вони будуть намагатися спілкуватися до останнього. Це звичайна людська практика. Другий момент, на який би я хотів би звернути увагу через призму спілкування, це те, що Ігор Петрович вчора на першій панелі сказав про гібридну війну. Співвідношення військових та невійськових методів 1:4. Тобто для Росії і для України це населення своє. Для росіян, для Кремля, да, скажімо так, це російськомовне населення, яке потребує захисту. Для України це громадяни України, які потребують захисту. Ось інший аспект, на який би я хотів би звернути увагу, це молодь з тимчасово окупованих територій. Це наш дуже важливий ресурс, ця молодь. За неї боротьба – це пріоритет номер один. І в даному разі освіта відіграє в цій боротьбі дуже важливу роль. Та ж сама молодь, вона повертається і теж є агентом впливу. Так же само, тобто, якщо з переміщеним вишем ми будемо чекати, да, поки прийде час, а ця молодь, вона там раз в місяць, вона повертається до своїх домівок. І, до речі, це те ж саме стосується зі студентів, які в 2014 році виїхали. Вони ж теж повертаються там раз в місяць, раз в семестр. Все одно вони їдуть на літо, вони там їдуть в Донецьк, Макіївку, там Горлівку. Це теж дуже важливий фактор. Оці переміщені виші і ця молодь, вони не лише інструмент перемоги, а що саме головне, інструмент примирення, подальшого примирення у суспільстві. Дякую за увагу. Я з радістю передам цей мікрофон Дмитру Дзвонкові. І це той експерт, який працює саме в темі технологій. Він краще за мене скаже,
і подасть свою ідею. Будь ласка. Дякую, Ігоре. Про що б я хотів сьогодні сказати? В першу чергу про зміну змісту порівняно там з 2014-2015 роком щодо змісту спілкування. А конкретно це його емоційність, агресивні якісь тенденції, які були присутні, ну, в принципі, і залишаються. От. Я згадую приклад, коли в 2015 році співпрацював з однією з громадських організацій в Сєвєродонецьку і працював з групами переселенців, які от або тільки-тільки переїхали, або знаходилися на етапі адаптації до, ну, скажімо так, нових умов. І там було настільки багато агресії, бажання спричинити насильство, бажання... ну, як це можна назвати воювати, да? Тобто бажання відвоювати свою позицію і причому саме насильницьким методом. В цей час я спостерігаю, що дуже змінилася риторика, і люди вже не хочуть так сильно насильства. Другий приклад з цього питання, який, я думаю, підведе трішки до висновків, це робота в містах та населених пунктах, які безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення. Тобто, ну, Щастя, Попасне, це от по Луганській області, Станиця Луганська. От у них там зараз в спілкуванні набагато більш важливим, навіть з точки зору громадських активістів, є якраз застосування ненасильницького спілкування. Тобто уникання агресії, уникання насилля, в принципі, уникання будь-яких травматичних якихось згадок. Натомість на іншій території, тої самої Луганської області, все ще є тренд на те, щоб включати конфронтацію, причому не дуже важливо, до кого конфронтацію. Це буде конфронтація до влади, це буде конфронтація до окупанта, конфронтація до сусіда. Тобто, іншими словами, люди, які знаходяться в небезпеці, не хочуть ні з ким конфліктувати. Таким чином виходить, що це спілкування, воно спрямоване більше не на все ж таки боротьбу позицій, а на позицію виживання. Тобто ми знаходимо ті точки, задля яких ми можемо жити разом, виживати, але це, на жаль, і це треба дуже відмітити, що це ніяк не відміняє того, що оці от позиції протистояння, вони нікуди не діваються. Вони просто не вербалізуються. Тобто як агресія, яка просто придушується, так і теми, які викликають цю агресію, вони теж просто придушуються. Ще один тренд, який, треба сказати, існує, це поява у зв'язку з цим такої коректності один до одного. Хочу це сказати про трішки умовно втрачені можливості з приводу спілкування з окупованою територією. Це спілкування з людьми, які приїжджають на територію України за виплатами. Тому що дуже далеко не всі з них приїжджають до родичів, з якими вони спілкуються. Вони масово приїжджають в якесь місто, живуть в хостелах і спілкуються там виключно з такими, як вони. Тобто якогось підкріплення, якогось позитиву, щоб вони отримали, ну, для мене це, цих прикладів занадто мало, щоб сказати, що можна з цим якось працювати. Дякую. Дуже цікава доповідь, дуже цікавий спіч, але дивіться, що відбувається. Ми, коли кажемо про кордони фактичні чи уявні, чи символічні, зосереджуємось переважно на кордонах з ОРДЛО. А ця проблема, вона простирається, на жаль, глибше і далі. І з цього приводу є сенс почути експертну думку Сергія Данілова, якому я з радістю передаю мікрофон. Дякую. Ну, по-перше, про відмінності. Відмінності то уявного і реального кордону, чи лінії розмежування, чи адмінмежі між Україною, між вільними територіями і окупованими територіями. Крим, на відміну від ОРДЛО, включений в склад Росії
за їхніми уявленнями. Відповідно, там повністю розповсюджується юрисдикція і здійснюються достатньо великі інвестиції різного типу в те, щоб демонструвати успішність цього проєкту, на відміну від Ордло, де вони значно менше в цьому зацікавлені, хоча теж постійно наполягають на думці на тому, що в Ордло краще, ніж в інших частинах України. Це все позначається на контактах, на тому, як сприймається, як концептуалізується, як люди бачать в Криму материкову Україну, і які меседжі транслюються з Криму на прилеглі території. В результаті ми побачили таку картину. Перетин кордону – це 22-е зазначення місце в переліку проблем, які стоять перед мешканцями Херсонської області. Це в нижній частині, разом з там, з геть уже несуттєвими проблемами. В уявленні мешканців Херсонської області це є вже якби даність. Росія в Криму, Україна нічого не спроможна зробити. Ми приймаємо цю дуже негативну, ставлення до цього негативне, але це сприймається як даність. Відповідно, до цього будуються особисті стратегії контактів з кримчанами і Кримом. Який тип цих контактів і взаємовідносин? Якщо говорити про типи контактів, які людських контактів, які існують між окупованим Кримом і материковою Україною, то вони, в принципі, схожі з тими, що ми маємо в Адло. Це перше, але є відмінності, звичайно. В першу чергу люди їдуть отримувати український паспорт, біометричний паспорт або виправляти документи. Їдуть для підтримання родинних стосунків, зв'язків. Є потік студентів, але він нестабільний і теж буде мати тенденцію до зменшення, оскільки навчання за українськими стандартами в середній школі, навіть враховуючи ті дистанційні програми, які були запущені, наприклад, в Новоолексіївській школі номер 2 Генічеського району Херсонської області, вони не дають запасу студентів для того, щоб розраховувати на те, що це буде в майбутньому продовжуватися. Ділові стосунки і бізнес, як не дивно, вони продовжуються. І продовжуються вони дуже дивним чином. Дуже поширеним є уявлення про те, що з Криму треба виїжджати, якщо ти щось собою уявляєш. Виїжджати, люди вибирають два вектори. Або в Москву, тобто на територію материкової Росії, або в Україну. Україна сприймається як частина Заходу в Криму. Це важливо для нашого уявлення і наших контактів з кримчанами, і для їх підтримання. Я хочу сказати, що ситуація різна, звичайно, з Адло. Вона значно складніша, як на мене, але вона далеко не безнадійна, і це можна і треба працювати далі. Дякую. Дякую, Сергію. Головне, що сказали наші спікери, що ситуація не безнадійна. І якщо є надія, то потрібно зрозуміти, як її реалізувати.